Так, і сітіля Ніла, мівілі Токі, Токіпона та Осіна. Привіт, в цьому відео я вам хочу розказати про Токіпона. Токіпона лі Токіпі і Палі Ян, лі Іпона Кін. Токіпона – це іскусственний язик, і він дуже кльовий. Темпо пі ні кін, ла мі кама зо не ні. Вона лі вілі темпо суно туан та ва кама зо не ні. Вона лі йо е ні мі лілі, та со вона лі кен Токі е і йо муте кіпікінона. Я ее выучил очень давно, чтобы ее выучить нужно 3 дня. В ней очень мало слов, но с помощью них можно сказать много разных вещей. Сина кен токи кепи кен токи пона, ла сина кен кама зона э токи анте кепи кен темпу лили. Если вы знаете токипону, то вам нужно очень мало времени, чтобы выучить другие языки. Окама сона э токипона, нили пона тава лава сина. Учите токипону, это полезно для ваших мозгов. Конли тава кин, ми зона ала, эни сина куте, ала куте эми. Ветер дует сильный, поэтому я не знаю, слышите вы меня или нет. Таса о пилен, и локалама пи, липуни, кепикен лукасина. Жмите на колокольчик.